На Львівщині 27-річний чоловік втопився під час купання в озері. Подія трапилася на водоймі у селі Бісковичі. Відомо, що чоловік пірнув у воду, проплив кілька метрів, а потім зник. Очевидці викликали на місце рятувальників. Лише через дві години водолази знайшли тіло неподалік берега. Рятувальники нагадують про те, що купатися треба лише в перевірених місцях із дотриманням правил безпеки.